Послання 68. Гнів Божий зійде на новий світовий порядок. Неділя, 17 квітня 2011 року, 19:00. Моя ніжно улюблена дочко, з великим смутком я повинен сказати тобі, що майбутні екологічні катастрофи призведуть до загибелі величезної кількості людей в Азії, Європі, Росії та Сполучених Штатах Америки. Гнів Бога, мого предвічного Отця, впаде швидко на цей глобальний альянс, який задумує підпільні організації з метою заподіяння смерті решті світу для їхньої власної користі. Вони відповідальні за створення багатих ферм і нових технологій, які вразили б вас, якщо б вони не були настільки зловісними у своїх цілях. Ці люди з кожної країни першого світу є багатими, могутніми, талановитими, і вони контролюють банки, збройні сили, світові гуманітарні організації, поліцію, уряди, постачальників енергії та засоби масової інформації. Ніхто з вас не зможе уникнути їхніх пазурів, якщо я не скажу вам як. Молитва особливого відмовляння Божого милосердя поширить навернення, а відмовляння Святого Розарію послабить роботу цих злих паразитів, ідолом яких є сатана. Цікаво ось що. Багато з цих фанатиків, які потрапили в цю брехливу павутину, вважають, що вони просто є амбітними, з природним прагненням до багатства і не дотримуються жодних релігійних переконань. Чого вони не знають, так це того, що їх обманює сатана. І вони щодня знаходяться під його впливом у своїх думках, прагненнях, словах і вчинках. Якими сліпими вони є. Скрізь, де вони зосереджені, так само і гнів Божий зійде. Зі страшною силою. Це вже здійснюється. Вони будуть зупинені, але це займе трохи часу. Це не зупинить їх повністю, але послабить жахливий вплив, який їхні вчинки мали б в іншому випадку. Пресвята Трійця зараз активна в спілкуванні з обраними душами по всьому світу. Віруючі вже це помітили. Ті, які не вірять в Бога Отця, думають, що ці люди просто диваки судного дня. Хоч багато людей в сьогоднішньому світі дійсно можуть робити неправдиві твердження, будь ласка, не ігноруйте їх, не послухавши спочатку того, що вони мають сказати. Завжди моліться про керівництво під час цих важких і заплутаних часів. Постійно тримайте свою увагу зосередженою на мені, вашому Божественному Спасителеві. Я буду тримати вас за руку і підтримувати в цих випробуваннях. Багато людей, коли вони побачать, як ці пророцтва з'являються, будуть панікувати і в багатьох випадках будуть нажахані. Але не потрібно боятися, тому що цей період буде недовгим. І тоді прийдуть нові небо і земля, де ви всі будете жити мирним, довгим і блаженним життям в єдності зі мною. Чим більше людей повернуться і попросять у Бога Отця про керівництво, тим менший буде вплив злого правління, запланованого новим світовим порядком. Ідіть зараз в мирі, моліться, щоб зміцнити вашу віру в мене. Ваш милосердний Спаситель і справедливий суддя – Ісус Христос.